система тарифів – це завжди непросто. По-перше, в цьому мало хто дійсно розбирається. По-друге, мало хто й хоче розбиратися. Ну, а по-третє, це завжди дорого і завжди нікому не подобається. Та найголовніше, що в Україні – це завжди політичне питання. З початку року ми отримали нові комунальні тарифи. Це стало приводом для протестів і навіть тарифних майданів. Уряд відреагував і встановив фіксовану ціну на газ, та чи надовго. І які наслідки це матиме, зокрема, для нашої співпраці з МВФ. Словом, тема тарифів, як я вже і казала, завжди непроста. Тому з неї почнемо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо сьогодні про тарифи, чому вони збільшуються, і про політичну складову цього процесу. Але спочатку хочу наголосити, що наша знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19, і вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. Тепер до обговорень, і хочу почати з такого прямого, можливо, дещо наївного запитання. І все ж, спробуйте, будь ласка, відповісти коротко. Чому тарифи зросли цього разу, і хто в цьому винен? Ольго, я почну з вас. Коротко. В цьому і фішка цього запитання. Доброго дня, телеглядачі, всім присутнім. Якщо коротко, то сьогодні ми маємо наслідки. Причини – це прийнятий в 2015 році законопроект про ринок газу. І це незворотній шлях, по якому ми йдемо. Запобіжників тоді не передбачили, тому зараз різке зростання ціни, оскільки вони на світових ринках виросли. Ось це наслідки, які ми маємо сьогодні. Тобто, якщо в принципі, коротко. В усьому винен ринок газу. Окей. Ну, я ж просила коротко, ось ми підсумували. Yeah. Андрію, твоя думка? На мою думку, тарифи кожного разу зі зміною влади збільшуються по очевидним для наших глядачів причинам. Але можна сказати, що несистемність розуміння того, що енергетика – це замкнутий цикл і відношення взагалі, як сказала моя колега, до того, що ми підв'язуємось під імпорт, воно дещо неправильно. Ми громадяни України, якби самі собі продавати так само, як і на експорт, не дуже правильно. Тому я думаю, що це наслідки відношення саме до простого українця. Добре, цікаво. Пане Олександре? Коли приймається закон і впроваджується в дію меморандум з Міжнародним валютним фондом, і там записується, що ціна прив'язується до цього меморандуму, а учасником, тобто другою стороною цього договору є міжнародна фінансова інституція, то зрозуміло, що тут немає ніякої методології визначення ціни, собівартості газу, електроенергії, тепла, води, а це політична складова. Тому тарифи у нас формуються за політичною складовою. Політики винні чи співпраця з МВФ? Спільно. Це спільна, солідарна відповідальність. І політиків наші, які підписували і приймали цей закон, які підписували меморандум з Міжнародним валютним фондом, і в тому числі і тих запозичень, які ми отримуємо, ми відповідаємо сьогодні, але відповідаємо кишенею простої людини. Почули, спасибі. Пане Сергію. Коли монобільшість приймає бюджет на 2021 рік у Верховній Раді, а потім НКРКП теж сформоване монобільшістю, приймає рішення про збільшення тарифів, от такий новорічно-різдвяний презент, подарунок. Бо НКРКП – це представництво трьох інституцій – від президента, від Верховної Ради, від Кабінету міністрів. А потім ми розводимо руками і кажемо, як це так вийшло. Тобто мова йде про те, що не професійно прорахований бюджет, і зараз слід підвищувати обсяги виплат на субсидії, на пільги. А можливо, за ці декілька тижнів можна було спрогнозувати такий варіант і практично збалансувати прийняття бюджету держави, рішення НКРКП і рішення місцевих органів влади про ці бюджети, про умови життя в цих тарифах. Оскільки тарифи повинні рости разом із доходами громадян або із тими запобіжниками, які є у вигляді пільг і субсидій. На жаль, цього не дотримано. І ми чітко розуміємо про те, що сюрпризи січневих платіжок
поприйнятих НКРКП 16 грудня та в інший день та рішення уряду по електроенергії, ми відчуємо зараз, тому що нам говорять про те, що тариф буде знижений з 1 лютого. А січень в умовах локдауну як прожили? А як доходи від економіки, від бізнесу? От міський голова Кропивницького говорить про ненадходження до міського бюджету тих запланованих коштів, які є. Ось і відповідь на питання. Тобто непрофесійні підходи при формуванні бюджетів та при формуванні тарифів. Ну, по суті, непрофесійність влади ви маєте на увазі. Так і є. Окей. Я хочу трохи... Цікаво, що ніхто з вас не згадав про олігархів, про монополію, певно. Я очікувала, що ви в цю сторону будете. Але добре. Ми всі пам'ятаємо про тарифні майдани. Ну, тобто, тарифи зросли, люди вийшли протестувати. Уряд тарифи знизив, точніше, повернув нас до державного регулювання. Ціни на газ, зокрема. Наче розібралися, але протести продовжились. І, власне, вже після уряду, після рішення уряду, депутати міської і обласної ради звертаються до президента з вимогою не допустити підвищення тарифів на енергоносії. Навіщо вимагати те, що вже начебто зробили? Я перепрошую, тариф на воду залишився той самий? Тариф на електроенергію залишився той самий? Щодо тарифу на газ і на розподіл газу, він все одно виріс? А компенсатори виставлені? Ні. Тому і депутати обласної ради прийняли одноголосно рішення, яке говорить про стурбованість і говорить перед центральними органами влади про те, що треба дати відповідь на питання, як платити такий тариф за воду, як платити такий тариф за електроенергію і як платити такий тариф за газ. Добре, візьмемо підприємство комунальної теплоенергетики, бо говорять про те, що для населення зменшили ціну на газ. Але ж населення не лише має індивідуальні засоби опалення, тобто газові котли, а також ж населення отримує теплоносій від підприємств комунальної теплоенергетики. А в підприємствах комунальної теплоенергетики те, що в Києві провели співбесіду і прийняли рішення про те, що органи місцевої влади не будуть підвищувати тарифи на теплопостачання. Так воно і відбувається, не підвищують. Але як дати відповідь на питання, а що зробив уряд, що зробила влада для того, щоб відповісти на питання, коли, наприклад, в Олександрійському тарифі впевнена така сама ситуація і в Кропивницькому, 5 гривень в тарифі за газ, а він реально 7,68. Хто буде покривати 2,68 тільки на одному кубометрі газу? Більше того, зверніть увагу, ми, як колеги по обласній раді, ми зверталися з конкретною вимогою, яка звучала встановлення мораторію саме на період глибокої економічної кризи, тому що Сергій Петрович так само сказав, що міський бюджет недоотримав, про це сказав відкрито міський голова, що міський бюджет через локдаун недоотримав бюджет. А сімейні бюджети всі доотримали гроші? Чому ціни ми піднімаємо в той період, коли міський голова каже, що ми недоотримали в бюджеті? Кожна родина недоотримала в своєму сімейному бюджеті. Це на основі того, що вже на самому початку історія була не найкраща, якщо говорити абсолютно відверто. І говоримо ще про одну частину, яка так само стосується наших звернень. Я думаю, що якщо хтось цікавився, то була президія обласної ради, на якої ми обговорювали рішення. На самому початку було 5 суб'єктів подання такого рішення, ну, звернення до президента, до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради. І в нас була дуже дивна дискусія. Це все залишилося в записі. Будь ласка, можна подивитись президію обласної ради перед другою частиною другої сесії обласної ради. І вона була в наступному. У нас була реальна дискусія, чи потрібно звертатися до президента. І вона звучала, до речі, від людей, які його представляють. Тобто в нас є очевидне питання, як так стається, що ми як депутати, 5 суб'єктів висування різних партій, дійсно 40 хвилин десь дискусія в нас відбувалася. Ми говоримо про те, що ми як представники, як люди, до яких от ми найближче, просто тут йдеш, до тебе люди підходять, бо багато хто знає і так далі, говорять, а що ж ви нічого не робите? Ми кажемо, ми зробили такі-такі звернення. Вони кажуть, та це мало. Потім з'являються ось такі, ми бачимо, самостійні, абсолютно незалежні від жодної політичної сили тарифні майдани. І це все просто ряд подій,
які впливають. Ми робимо звернення, і воно дійсно обговорюється, чи звертатися до президента, чи ні. Це абсолютно є ненормально. Якщо є стурбованість населення, маємо звертатися абсолютно повсюду. По ЗМІ дуже часто забувають про НКРЕКП. І ми це відчули, коли в нас була комісія з питань власності, представником якої я є, і членом. І ми побачили наступне, що прийшли представники громадськості, які говорять, що треба знижувати тарифи по цім. Як от сидить директор комунального підприємства? Ми їм розповідаємо про НКРЕКП, про, ну, що є такий орган, який затверджує тарифи. А вони до цього зовсім незрозуміле відношення, тому потрібно роз'яснювати людям, чому є подорожчання, і пояснювати, що непрофесіоналізм політики зверху, яка здається дуже далеко, несе конкретні наслідки в сімейних бюджетах, які недоотримують під час локдауну. Ось, власне, пояснити, що до чого і чому зростають тарифи, ми зараз саме тут намагаємося. Стосовно наслідків, це окрема тема. Зараз намагаємося зрозуміти саме причини. Тому що ринок газу з одного боку, з іншого – державне регулювання. А це точно вихід? Можна… Можна взяти слово, бо я напроти колеги з політичної сили, яка представлена в Верховній Раді, мабуть, і не один десяток років, і точно голосували і були тією політичною силою, яка в 2015 році прогресивний закон про ринок природного газу підтримувала. І чи тоді ваша політична сила не розуміла, що однозначно тарифи на комунальні послуги, газ будуть зростати? Це очевидно. Відтермінування цього закону, який фактично війшов в дію і почав діяти із літа 2020 року, це був такий, знаєте, перекладання на попередні, наслідків. На попередні. Це було дуже такий правильний хід, тому що прогресивний закон було, звісно, прийнято тією владою, а наслідки маємо зараз. Так сталося, що, знаєте, повезло, що влітку світові ціни на газ, на нафту, ми знаємо всі, що впали рекордно, і тому влітку цього не відчули. Це була практично близько 3 гривень у нас ціна на газ, яка була рекордно низько, але це таке співпадіння буває нечасто. І зараз ми, звісно, маємо ринкові ціни, тому що на світових ринках ціни на газ зросли. І це є наслідком. Тому сказати, що сьогоднішня політична сила, яка представлена на політичній арені всього 2 роки, і сказати, що це вона винна в цьому, то це буде від лукавого, це не буде неправда. Зараз президент України точнісінько так само стурбований і обурений тим, що швидко і без запобіжників, без поступового зростання ціни виросла ціна на газ, тому довелося повернути державне регулювання і дійсно з лютого місяця встановити граничні ціни для облгазів. Тому що у нас близько 50 постачальників на ринку України. Це передбачало б наявність конкуренції, але оскільки, як згадувалося, що ми знаємо, що більшість облгазів все-таки належать олігархам, вони скористалися цим монопольним, скажімо, становищем, і дехто… Чи монобільшістю? Ви ж знаєте, що не монобільшістю, а монопольним становищем. Як можна було скористатися монобільшістю? Монопольним становищем, і хтось підняв ціну на 20-30% по-різному, в кого які апетити на оцю дохідність. Хто мав реагувати на це? Якщо можна, я відповім, тому що… Можна, я закінчу, я вам дуже вдячна. Антимонопольний комітет, звісно, вже почав з 19 січня перевірку облгазів, які необґрунтовано високо підняли свої тарифи. Звісно, що втручання однозначно повинно бути, і те, що ми зараз вже знаємо. Треба було попередити цю ситуацію, якимось чином раніше врегулювати, передбачити у бюджеті, і це буде зроблено. Але в мене питання до вас, а невже якби передбачили в бюджеті, то ціна би на газ була іншою? Чи вона би змінила свою формулу формування?
відповідь нам на питання після того, як все-таки скаже своє я слово, довго очікує Олександр Петрович. Тому тут знаходиться політична сила, яка не підтримувала цей закон. Дуже легко Олександру Петровичу зараз, і я його зрозумію, коли він буде казати, як би хотілося би. Але з ваших вуст... Давайте все ж дамо слово пану Олександру. Я перепрошую, що обмежую, але я просто хочу, аби всі... У всього є причини. Є свої наслідки, і є причинно-наслідковий зв'язок між тими причинами і тими негативними наслідками, які настають внаслідок негативних причин, які були закладені в основу тієї чи іншої дії. В тому числі і укладання відповідних там нормативно-правових актів, і виходячи звідси, і ціноутворення. В свій час Франклін Делано Рузвельт, єдиний президент Сполучених Штатів Америки, який обирався 4 рази на цей пост високий, сказав, що входження великого капіталу в державні структури є небезпечним для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Це один з найкращих президентів цієї великої країни. І він абсолютно правий, що не можна потужний олігархічний капітал допускати до стратегічних ринків, які повинні забезпечити достаток і благополуччя всього українського народу. Що я маю на увазі? Ну, для прикладу, якщо говорити із теорії, то людина у нас за нині чинною конституцією є найвищою соціальною цінністю. Її життя, здоров'я, недоторканність, безпека. І коли ми читаємо 13 статтю Конституції України, то ми знаємо, що всі надра, все, що є в цій країні, належить українському народу. Але по факту зовсім інша ситуація. Український народ є суб'єктом права власності на всі надра, на всі корисні копалини, які є на відповідній території. І коли відповідно до 5 статті ми констатуємо, це констатувалося під час реалізації революції, революційних дій в нашій державі, що єдиним джерелом влади є народ, то народу, ну, який делегував у владу цих людей, ну, він має право запитати, а чому моя власність використовується мені на шкоду? Чому я, не забезпечений матеріально, фінансово, повинен платити ось такі катастрофічні, катапультні тарифи, які сьогодні пропонує, як і центральна влада, як і державні регулятори, національні комісії, які регулюють ціну вартості там газу, електроенергії, води по окремим підприємствам, тепла по окремим підприємствам. От. Чому український народ повинен за це все платити? Да? Але ми ж говоримо... олігархи не сьогодні виникли. Як боротися із ситуацією, яка виникла? І, власне, чи не є ринок виходом із такого? Давайте ми поговоримо про ринок. Що таке ринок? Ринок – це коли кулькову ручку ви не купите за 1000 гривень. Тому що на ринку є пропозиція. Тисячі пропозицій по 1 гривні. І тому за 1000 гривень ви цю ручку не продасте. А нам що роблять? Нам роблять так, що нормативно-правовими актами нам зарегулювали так, що ця ціна цієї ручки 1000 гривень, і придбавай. Хочеш – придбавай, а хочеш – ні. Розумієте? І ніякого ринку немає. Якщо говорити про газ, про світло, електроенергію, то це стан товарного ринку, який знаходиться в стані природньої монополії, по-російській єстественної монополії. Тобто на 100% Кіровоградгаз, Обленерго, тепловики на відповідних територіях, там в Олександрії, в Світловодську, в Кропивницькому, вони природні монополісти. І от тут наступає той момент, коли держава повинна сказати своє регулююче слово і сказати, що вибачте, дорогі потужні економічно підприємства, які мають в своїх структурних підрозділах потужні юридичні служби, які мають ну, величезні трудові колективи, що ну, це дуже добре, що ви там закладаєте відповідні там, прибутки і так далі, і тому подібне, але є ще український народ. І треба апетити трошки
зменшувати. І ось тут повинна наступати регулююча функція держави. Пане Сергію, я думаю, що маю дати вам репліку, і мені особливо цікаво, як ви ставитеся до ринку газу, і чи міг би він вплинути, тобто що зараз робитися. Тобто ми спочатку отримали реформу, зараз її відмінили. Незрозуміло, як це вплине на нашу співпрацю з МВФ, але ну, маємо ситуацію, яку бачимо наразі. Що робити? От зараз сижу і слухаю, і не можу зрозуміти одне. Як газ закуплений влітку, дорожче від зими? Він що, настільки витриманий, як інші продукти, що можна продавати побільше? Це раз. Друге. Щодо бюджету і рішення НКРКП. Рішення НКРКП по тарифах повинно бути до прийняття було бюджету. І бюджет повинен був відповідати на ці питання. Наступний момент. У облгазах. Єдиний облгаз в Україні – це наш Кіровоградоблгаз, де 51% акцій належить державі, тобто практично державний вплив, але чомусь був розподіл гривня, а зараз майже вдвічі більше. Плюс до того, ми влітку отримали інформацію про те, що найбільша кількість енергоблоків атомних електростанцій, перша, виведена була із експлуатації. І використовували інші джерела енергії, це і ТЕС, це і ГЕС, це і зелена енергетика. А тепер читаємо про те, що не вистачає вугілля і змушені закуповувати з Білорусі і Росії електроенергію. Що це говорить? Це говорить дилетантство, непрофесіоналізм влади, яка не може спрогнозувати на декілька тижнів, місяців вперед. Пані Ольго, ви мені заперечили, що не відмінили цю реформу. А як тоді коректно сформулювати? І які наслідки ви передбачаєте у контексті власне нашої співпраці з МВФ, від яких це було однією з основних вимог, власне, ринок газу? Це ви правильно кажете. Ті запозичення, які конче необхідні були Україні, ми всі це розуміємо, да? Вони мають свою ціну. І ряд вимог на той час та влада повинна була виконати. І прийняття все-таки цього закону ще 2015 році – це була одна із вимог. На сьогоднішній день, оскільки українське суспільство все-таки визначилося з напрямком руху, що ми йдемо в напрямку євроінтеграції, да, що ми йдемо все-таки, віддаляємося від нашого східного сусіда і будуємо тут Європу, так же ж висловилося українське суспільство, то, звісно, що ринок вільний газу, він буде. Ми до цього все одно йдемо і не відмовляємося. Так же ж, правда? Але головна складова так є... чи ні? Заробітна плата, доходи сімей. Добре, і компенсатори, які дозволяють сплачувати ці тарифи. Можете задати тоді їм пряме питання, вони за вільний ринок газу чи ні? Тому що, да, ми за вільний ринок газу, тому що це безповоротній процес. Але треба вибудувати етапи. Все-таки на сьогоднішній день ми бачимо, що державне регулювання треба впровадити, що і зробив президент України. Тому що перекладати на плечі населення це все є абсолютно неправильно, безвідповідально і ганебно. Але ми все одно на цьому шляху і вже незворотньо. Тому в перехідний період будемо мати ось такі тарифи, абсолютно несправедливе незадоволення людей, на яке повинні реагувати. І реакція, ми бачимо, влади є. Да, воно тимчасове. Такі граничні межі тарифів, вони встановлені до кінця опалювального сезону. І зараз напрацьовуються урядом і фахівцями ряд законопроєктів, які повинні врегулювати все-таки цей ринок. Зробити цей перехід не таким болісним, тарифи будуть зростати. І про це треба відверто казати. Просто про це не хотіли казати в 2015 році, в 2017 і так далі. Електроенергія, вона теж буде зростати. Тому що на сьогоднішній день, що в нас? У нас відмінили, хтось називає пільговий тариф, це не пільговий тариф, да? Це така була тарифна сітка, що 100 кВт у нас коштує 90 копійок, все ще вище
гривня 68. Да? На сьогоднішній день ось ціну на оцей 100 кВт вони прирівняли. Да? Але чи це є остаточна ціна на електроенергію? Ні. Правда? Вона ж буде зростати, і про це треба відверто казати. Це вже питання до вашої влади, яка не лише два роки при владі, а вже два роки при владі. І слід реально реагувати на всі виклики і прогнозувати. Ну, по-перше, колега моя дуже влучно сказала, що в 2015 році політична сила «Батьківщина» вже вкотре системно стояла на стороні того, що тарифи мають бути знижуватись. Хочу вам нагадати, що 2015 рік був сюрреалістичним. Чому? Тому що газ, який український газ, який споживали українці, коштував дорожче, ніж той газ, який ми торгували. Знаєте, як кажуть, батько, закриваємо бізнес, бо вже нема чим здачу давати. Оце так само наша Україна в той період займалася імпортом, і ми були такі всі дуже прогресивні, і ми такі молодці, зробили ринок газу, але чомусь своїм подорожче, а інше ми продавали дешевше, ну такими хороші хотіли бути. А як виглядало взагалі, і як це мало виглядати? Був збільшений тариф, дійсно, і про це говорили відверто, ніхто цього не боявся, але була озвучена його конкретна мета, для того, щоб збільшити власний видобуток. Так само підкреслюю слова Сергія Петровича, який сказав про те, що не може газ, який відстоявся, коштувати вдвічі дешевше або вдвічі дорожче. Ну, це абсолютно є очевидним. Тому ми, як політична партія і Юлія Тимошенко, системно, кожного разу, кожен рік або при кожній зміні влади, у нас з'являються нові причини для здорожчання тарифів, говоримо кожен раз про те, що давайте власний видобуток збільшувати. Ми збільшили тарифи для того, щоб збільшити власний видобуток. Все дуже класно вийшло, тільки ми більше почали продавати і дорожче. Але це друге питання. І зараз ми говоримо одну просту річ. Не треба десятки прес-конференцій мати там вищу освіту, ще якісь, щоб зрозуміти дуже просто. У нас є величезне сховище, абсолютно величезне. Там, де закачаний газ вдвічі дешевший, або й більше дешевший, ніж той, який зараз купує наше населення. Дуже просто, давайте, якщо ми дійсно вийшли на економічну ціну, хоча раніше ми продавали, я нагадаю, дорожче для українців, ніж за кордон. Зараз у нас є дешевий газ в сховищах, давайте збалансуємо ціну. Давайте поділимо цей газ, будемо в якійсь пропорції і так далі, але врегулюємо ціну, тому що, правильно говорять, українці, український газ не можуть купувати дорого. Якщо ви вже самі згадали риторику вашої політичної партії і, власне, ну, її очільниці, один із таких найбільш голосних меседжів, який просто у стрічці новин деякий час був одним із найбільш обговорюваних, не більше 3 гривень за кубометр Тимошенко вимагає знизити ціну на газ. Ви справді вважаєте, що це реально? Абсолютно. Якщо системно працюють професіонали, дійсно, ситуація може змінювати плюс-мінус. Але абсолютно точним є прорахунок. Ну, немає, я думаю, ні в кого сумнівів про те, що наша політична сила системно займається питанням тарифів. І питання землі і тарифів – це, можна сказати, ключові в нашій ідеології, тому що вони найбільш значимі для простого населення. Дійсно, ситуація може змінюватись. Але газ може коштувати 3 гривні за умови системної роботи професіоналів. Тому що кожного разу ми зараз є свідками класичної історії, коли одні попередники кажуть про інших попередників, що до цього попередники зробили все, щоб сьогодні було дуже погано. Ми дуже стараємося. Але от те, що було до цього, це було просто жах. От ми зараз молодці. Можна тому є чітка відповідь. Так, газ може коштувати набагато дешевше. Я вважаю, що дуже доцільною складовою обговорення тарифів і їх зростання є ще складова популізму і наслідків цього популізму. І ми сьогодні ще обов'язково це обговоримо, але я маю дати репліку вам. Дуже можна відповідь, так чи ні? У 2015 році голосувала ваша політична сила за цей закон про ринок вільного газу, так чи ні? Наша політична сила системно протягом всього свого існування, протягом 20 років виступає на підтримку українського народу, в тому числі в вигляді тих платіжок, які вони отримують кожного місяця. Ми всі дуже хочемо, щоб давайте говорити правильно. Не окремо, чи голосували, чи не голосували. Давайте не видирати з контексту. Яка була мета того чи іншого голосування? Це дуже має велике закон значення. Закон про ринок природного газу у 2015 році. Чи підтримала ви Батьківщина? Ви самі говорите про неможливість відворотнього цього процесу. Тобто це абсолютно точно станеться. Він має бути врегульований, дійсно. Але ринок газу має бути. Ми бачимо, що державні монополії
не справляються. І в нас один із нових олігархів, Вітренко, я хочу нагадати, і нехай це почує український народ, який за рік заробив 55 мільйонів. Ось так виглядає державне регулювання, яке зараз ставлять. 55 мільйонів людина заробила за рік. Тобто це має бути ас першого класу, який отримує 55 мільйонів за свою роботу. Я так, мабуть, що державне регулювання недостатньо якісно відповідає тому, за що він отримує гроші. Не за цю дурню, коли нам прислали не одну платіжку, а дві. Це абсолютно неправда. Вас ще малесенька репліка. Я перепрошую, я за дискусію в ефірі, я завжди її підтримую, але вона має бути збалансованою. Олександр, вам слово. Дякую, пані Дар'я. Коли ми говоримо, що свобода прийде і порядок наведе, я трошки утрірую, але коли ми говоримо, що є антимонопольний комітет, він прийде, перевірить облгази, ті, хто підняв вартість, ну, як колишній працівник з 10-літнім стажем системи органів антимонопольного комітету України, даю вам 100% гарантію, що це практично неможливо. Чому? Да тому, що ми будемо боротися з наслідками. А розумієте, потрібно в даному випадку боротися з причинами, які, ну, призвели до цих негативних наслідків. Що я хочу сказати? Ну, от, наприклад, у нас ціна формується за принципом хабу в Голландії. Абсолютно. Ну, от скажіть мені, будь ласка, яке має відношення Голландія до України? От я, коли виступав на сесії міської ради, я говорив, чому не хаб Шебелинка, де добувається газ український? І от за словами Віктора Івановича Суслова, колишнього міністра економіки, народного депутата України, людини поважної, державного діяча, реально державного діяча з таким проукраїнським мисленням, вартість видобутку українського газу сягає від 60 до 100 доларів Сполучених Штатів Америки. І ось якщо в основу тарифу закладати цю вартість, а Україна видобуває до 20 мільярдів тонн кубічних метрів газу, то цього газу достатньо для того, щоб, ну, наситити внутрішні ринки, для того, щоб споживач, громадянин України, не був настільки ображений ось цією ціною. Ось тут потрібно врегулювати. А ми знаємо, і я не буду згадувати Франкліна Делано Рузвельта, що це олігархічний капітал, який в тому числі впливає на оці всі процеси. Тому побороти антимонопольному комітету всю цю олігархічно управлінську складову практично неможливо. Це 100% гарантія, як колишнього працівника органів антимонопольного комітету України. Потрібно повернутися обличчям до людини, до громадянина України, який живе в цій країні і є найвищою соціальною цінністю цієї держави. Я ще хотіла уточнити стосовно вашого досвіду, власне, роботи у структурі антимонопольного комітету. До квітня 2017 року ви очолювали наше регіональне відділення. І ні, неправильно. Ні. Поправте мене, будь ласка. До 14-го. До 14-го. Якою тоді була ситуація? Чи була вона кращою? І який тоді сенс взагалі цього регулятора, якщо він нічого не регулює? От дивіться, коли я працював в системі територіального відділення на території нашої області, у нас працювало 25 працівників. В структурі територіального відділення був відділ по роботі по контролю за діяльністю суб'єктів природних монополій. Був другий відділ, який працював за товарними ринками, де існує економічна конкуренція. Ринки молока, хліба. І виявляв порушення там. І також були структури по недобросовісній конкуренції. Був сектор, який ну, от, зараз працівники в антимонопольному в територіальному відділенні працюють, які очолювали тоді сектор. Так от сьогодні в територіальному відділенні працюють три людини. Всього-навсього. Як три людини можуть боротися з Кіровоградобленерго, наприклад, чи з Кіровоградгазом,
де є потужні трудові колективи, анклави юристів, які борються і знають, як боротися з державними структурами. Ну, от уявіть собі, як три людини можуть побороти такого потужного економічного монополіста, який йде потім в суди, який потім, знову ж таки, доводить свою позицію. Да? І потрібно ще й в судовому порядку конкурувати з цими суб'єктами господарювання. Почула вас. Це дуже важко. Коли я задавала питання, відповідь була так. Вони голосували БЮТ, звісно, за цей законопроект. І друге моє було коротке питання. Чи знаєте ви формулу ціноутворення ціни на газ? Вони повинні були би знати, що вона прив'язана, як Олександр Петрович правильно зазначив, до європейської ціни. І тому сьогодні ціну ми маємо таку, як там в тій формулі закладено. На європейському ринку ціна зростає, падає і миттєво реагує тут у нас в Україні. Так не повинно бути, але так зазначено в законі, так врегульовано, і такі вимоги були МВФ і інших сторін. Як тоді сталося, тому, що в сховищах газ дуже вдячна, по 3 гривні? Я вам дуже вдячна, що ви не перебиваєте. Тому, перше, на сьогодні ми маємо таку формулу. Друге, чи можемо ми змінити правила на газовому ринку? Ні, це наші зобов'язання перед МВФ, які взяті точно не 2 роки тому сьогоднішньою владою. І ми можемо ще довго, тут час скоро буде закінчуватися, спілкуватися. Але людям цікаво, що робити. І мені би хотілося вислухати, в тому числі колег, не політичні заяви, а все-таки, що робити нам. Бо ми теж з вами усі є платниками за комунальні послуги. Да? Мабуть, що нам треба роз'яснювати населенню щодо того, що вони можуть змінити і навчити їх, і допомогти змінити постачальника газу. Друге, зафіксувати, наприклад, влітку річний тариф. Ми ще цього не вміємо робити, бо влітку в нас, наприклад, було 2,73, наскільки я пам'ятаю, там, да? Потім 3 з копійками, то є такий сьогодні механізм і можливість у населення зафіксувати річну вартість і не підпадати під оці коливання. Тому нам треба все-таки проводити цю роз'яснювальну роботу, готуватися до того, що ми в такому ключі будемо далі рухатися, бо ми вже вектор розвитку нашої держави обрали. Тому казати про нефаховість сьогодні, це трошки так, знаєте, політично. Ви давно в політиці. Тому... Ми, власне, про політичну складову сьогодні і говоримо. І взагалі підвищення тарифів – це така благодатний ґрунт, я не знаю, для маніпуляцій. Так, на ній можна політично... політичні дивіденди, рейтинги піднімати, гучно кричати. Але будемо відверті, усі політики цим користуються. Я хотіла ще торкнутися теми, власне, самих протестів і тарифного майдану, який назріває, я думаю, тому що поки наразі ми бачимо лише поодинокі акції протесту. Чую від політтехнологів, зокрема, закиди, що це є певною технологією політичною, і незважаючи на, зокрема, зважаючи на численність цих акцій, ми бачимо, що це досить є таким дієвим фактором. Хто в цьому зацікавлений? Я тут зараз не прошу вас оцінювати, що вважаєте, наскільки це є маніпуляцією чи ні, політтехнологією чи ні. Ми бачимо акції протестів, ми бачимо, чого вони призводять. Хто в цьому зацікавлений? Хто зацікавлений, зокрема, у тому ж поверненні державного регулювання? Так, щодо моделювання незадоволення. Як можна бути задоволеним? Як можна бути задоволеним такими тарифами? Зрозуміло, що незадоволені. Наступне. Як можна бути задоволеним від того, що помісячний розпис освітньої субвенції на січень місяць зарплати вчителям менший від потреби? Як можна бути задоволеним від цього, при тому, що було задекларовано підняття заробітної плати, а практично січень місяць закривається за рахунок уже коштів і лімітів місяця лютого? Тобто в даному випадку, повторюю ще раз, відсутній системний аналіз, прогнозування, стратегія розвитку –
І от зараз, готуючи сесію обласної ради, не знаю, чи це буде розгляд питання бюджету в лютому, чи буде в березні, але вже чітко зрозуміло на прикладі 2020 року, коли вперше, мабуть, не було введено протягом року додаткові кошти, тому що не було 105 і більше відсотків виконання бюджету. Було ледве виконання бюджету обласної ради. Бюджету області. Аналогічно, ми чітко розуміємо, що в цьому році через такий от локдаун, через таку економічну ситуацію, і Кропивницький вже показав цифри недоходження до міського бюджету, ми чітко розуміємо, що і бюджет обласної ради теж не буде, мабуть, більш за все 99 цілих і більше відсотків збільшений в цьому році, і тому ті кошти, які зараз будемо як вільні залишки 2020 року вводити, це буде останнє збільшення бюджету. Тому практично зараз ми говоримо про те, що є ті проблеми, на які повинна відповідати держава, і, зокрема, Верховна Рада буде ініціювати перед колегами звернення до депутатів Верховної Ради підтримати закон 3508, законопроект 3508, який дасть можливість і Кіровоградтеплу, теплоенергетику, і в Олександрії підприємству, і в Світловодську, Світловодськпобут, і в Долинській, і інших мати можливість ректоризації тих коштів, бо заарештовані то рахунки, які практично через економічно необґрунтовані тарифи зараз йдуть в збиток, і практично підприємства комунальної теплоенергетики вийдуть банкротами з цього опалювального сезону. У мене до вас таке фінальне, коротке запитання, знову ж таки. Ми, обговорюючи сьогодні з вами цю непросту тему, дуже багато апелювали, власне, до найвищої цінності, до людини, до споживача, що ми, перш за все, маємо відстоювати, власне, інтереси українців. Таке запитання, чи можемо ми, в принципі, вплинути на цю ситуацію, зважаючи на те, що звернення депутатів, поки що є, я перепрошую таке формулювання, але дещо безперспективними. Ми стосовно ринку газу, ми приймаємо реформу, потім відміняємо. І взагалі розуміємо, що ситуація, яка склалася, ми на самі ціни впливають виключно олігархи. То що ми можемо тут зробити в Кропивницькому? Що має робити кожен із нас? Чи справді лише акції протесту є виходом? Відповідно до Конституції України, джерелом влади є народ. Тобто кожен громадянин України повинен вимагати від тих, кого найняли на роботу, і президента, і депутатів, і кабінет міністрів, та інших посадових осіб, якісно виконувати посадові обов'язки. Не допускати того, що спочатку приймається бюджет, а потім підвищуються тарифи, та інше. В контексті того, що сказав Сергій Петрович, я добавлю, що є таке поняття, як політична воля. От законодавство, політика, структури, органи влади, але є поняття політичної волі. І от сьогодні потрібно перейти на вольові політичні рішення саме керівництву нашої країни. Тому що якщо говорити про ціни, там ціноутворення, це доволі така спеціальна тема, якою повинні займатися фахові люди. Але в той же час, якщо суб'єкт господарювання формує таку вартість, то він підпорядковується певній державній структурі, Національній комісії з питань регулювання електроенергетики, яка підзвітна, підконтрольна, наприклад, уряду і президенту України. Так от, від політичної волі потрібно і відштовхуватися, щоб всі ті, хто приймають у цьому участь, знали, що в першу чергу потрібно звернутися і повернутися обличчям до людини, до споживача. Андрію, коротко, якщо можна. Перш за все, що дійсно було намагання, щоб народ України міг втручатися питання енергетики, він виглядав наступним чином. Це зелений тариф, який всі знають, що розвиток зеленої енергетики, кожен міг встановити собі станцію і навіть продавати цю електроенергію. Це, потім є очевидні наслідки, я думаю, не без допомоги олігархів по зеленому тарифу немає жодних виплат. Є люди, які брали кредити під зобов'язання і обіцянки, і курс держави про те, що зелена енергетика має розвиватися. Говоримо, прямо цих людей кинули.
У них немає зараз як повертати кредити, це дуже важливий момент. Тому дійсно, у нас є два шанси. Перший з них – це кожні 5 років. Ми обираємо президента, Верховну Раду, місцеву владу. Давайте подивитися, з чим вони йдуть. Мені не соромно сказати, що в нас були це величезні томи. Вони, звісно, агітаційно це абсолютно незручно. Я перепрошую, але я маю просто прискорювати. Вже окей, у нас зовсім не залишився час. Ви говорите кожні про відповідальне кожні ставлення 5 років, до... Кожні 5 років обираємо владу. Давайте от такі питання, які є насущними, дивитися абсолютно точно, чи є в них план дій, чи в них є обіцянки. Відповідально ставитися, коли обираємо владу. Попри взяті попередньою владою зобов'язання перед МВФ, які сьогоднішня влада має бути послідовною і не може порушувати, в даному випадку політичної волі замало, тому що ми не можемо просто брати і змінювати правила, які вже прийняті і зобов'язання, про які озвучені. Тому, домовитися з МВФ, правильно зробив і проявив політичну волю президент в даному випадку, коли державне регулювання таки ввів. Зараз, наскільки я знаю і проінформована, то нараптраціовується ряд законопроєктів, які плануються найближчим часом прийняти. Це про ведення тимчасових адміністрацій на облгази, таку можливість передбачити щодо боротьби з монополіями в розподіленні газу, а також низка інших законопроєктів, які повинні дещо поставити в рамки оцей вільний ринок. Тому що, перепрошую, вже не залишилось часу. Розуміло, що залишається вірити в краще. Ось це, що сьогодні з тарифами, це спільна відповідальність всіх політиків. І тих, які 10 років на ринку, і тих, хто 2, ніхто себе не складає. Друзі, я дала вам можливість підсумувати все, про що ми сьогодні говорили. Перепрошую, що доводиться вас дещо перебивати. Вдячна нашим глядачам. Це тема, на жаль, настільки актуальна і довга, що переконана, що ми будемо ще повертатися до неї неодноразово. Тому до зустрічі в ефірі. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звати Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.